Перший летальний випадок від кору на Закарпатті. На початку цього тижня померла 5-річна дівчинка з Тячівського району. Захворіла малеча ще 14 січня. Незважаючи на важкий перебіг хвороби, до медиків батьки звернулися тільки на 5-й день. З'явилася температура до 39, через день висип. Батьки звернулися в центральну районну лікарню Тячівського району тільки через 5 днів, тобто 19 числа, і привезли її в край важкому стані. 21 січня її транспортували в обласну дитячу лікарню в місто Мукачево, викликали фахівців із Києва, які консультували наших лікарів, проводили інтенсивну терапію. Спецтранспорту ми давали якраз цю машину, яка є у нас обладнана, вся сучасна, киснем, все подачею. Удалося у важкому стані її транспортувати туди. На сьогодні інформація, що та дитинка, да, дійсно, є підтверджено, що вона померла. Вона знаходилася там, скажімо, 12 днів. З позаминулої неділі, це коли ми її транспортували до того. Це було ускладнення кори, важка пневмонія з дихальною недостатністю. Варто додати, дитина не була щепленою від недуги, оскільки її батьки відмовилися від вакцини через релігійні переконання. В загальному в області зареєстровано більше 300 батьків, що з тих чи інших причин відмовилися від щеплення дітей. А з початку року реєструють 700 хворих на кір. Минулого тижня захворюваність пішла на спад. Однак останні два дні знову 35 випадків реєструються щодня. Варто наголосити, серед хворих 90% дітей, з яких 75% не щеплені. Наразі пік захворюваності в Тячівському районі. Тут діти досі на карантині. Медики закликають батьків не нехтувати вакцинацію, адже це єдиний метод профілактики від кору. Кір чим небезпечно, що ускладнення дає. Одне з основних ускладнень – це пневмонія, яка приблизно в 10%, до 10% від захворівших. І ще таке ускладнення серйозне йде, як коровий енцефаліт. Це керована інфекція, і тому необхідно вакцинуватися. Вакцинувати ми починаємо дітей з однорічного віку, і потім ревакцинація у 6 років. Що стосується вакцин, то наразі в області вони є. Однак залишилося тільки 2000 доз. Це вакцини, які днями як гуманітарну допомогу Закарпатці отримали від угорських партнерів. В очікуванні медики також препаратів для щеплення від міністерства. Однак, коли будуть ці вакцини, наразі невідомо.